У Харкові відбулась акція «Здай кров, врятуй життя». Студенти міста здавали кров для порятунку дітей. Сьогодні буде проходити акція «Здай кров, врятуй життя». Ми її розбили на два дні, середа-п'ятниця. Мета акції, перше, це активізувати молодь, особливо студентство, і долучалися до певних таких позитивних ініціатив. Друге, це зібрати кров, особливо упор робимо на дітей, тому що якби їм потрібна допомога, і ми можемо їм це надати. Наш харківський осередок роботів вперше, і плануємо це з певною періодичністю. Донором може бути будь-який громадянин України віком від 18 років, який пройшов медичне обстеження і у якого не виявлено протовказань для здачі крові. Бо донори – це здорові люди, які проходять обстеження на інфекції, які знають, як харчуватись, які не мають інших захворювань. Це в своїй більшості молоді люди, які мають бажання прийти не один раз, а пов'язати своє життя з донорством. Руслан прийшов здати кров уперше. Про акцію він дізнався від друга. Хлопець каже, передусім хоче в такий спосіб допомогти дітям. Ну, це опыт для мене перший раз, але в дальнейшому я планую це робити, ну, більш-менш регулярно, хоча б в год раз за три. Тому що я вважаю, що це важливо, і кожен чоловік, ну, особливо в нашій країні, в нашому місті, має здавати періодично кров, тому що, ну, це потрібно. Нужно дітям. Ну і не тільки. А ось студент Олексій зізнався, що не дивлячись на свій страх, поміч потребуючим того варта. Я вважаю, що це долг кожного гражданина, і, мабуть, відповідального чоловіка, віруючого чоловіка. Думаю, це нормально. Думаю, кожен так має робити. Було зовсім немного страшно, але я думаю, воно того стоїть. Думаю, допомога оказана намного більше, ніж той страх, який я відчував. Стати донором може майже кожен повнолітній громадянин України, який пройшов медичне обстеження.